Жила-була на околиці села невеличка садиба, а поруч веселий пташиний двір. Там мешкали курочки, гуси, качки та поважний індик. Усі вони жили дружно, але часом любили посперечатися, хто з них найважливіший. Одного ранку півень на ім'я Гордій виліз на тин і голосно закукарікав. Кукаріку! Я тут найголовніший. Без мене сонце не зійде. Курочка закивала. Може і так, ти нас щоранку будеш. Аж тут поважно підступив гусак Гнат. Го-го-го, без мене двір був би небезпечним. Я сторожу несу, чужих відганяю. Качка Марічка хлюпнула водою. Кря-кря, а хто діток водить і плавати вчить? Я корисна. Індик Данило розпустив хвоста. Гл-гл-гл, а я найкрасивіший. Без краси який же це двір? Пташки почали сперечатися, дедалі голосніше, але раптом із-за хліва почувся тихий писк. Маленьке курчатко заблукало і не могло знайти свою маму. Курочка кинулася шукати дитину, але не знала, де саме. Я бачила його біля тину, сказала качка. Я проведу, там може бути небезпечно, додав гусак. Я розбужу всіх, щоб допомогти, додав півень. А я налякаю кота, якщо він поруч, гордо вимовив індик. Разом вони швидко знайшли курчатку і повернули його мамі. Тоді півень тихенько сказав: виходить, кожен із нас важливий по-своєму. А вже ж, усміхнулась курочка, бо справжня сила в дружбі. Відтоді на пташиному дворі більше не сварилися, а допомагали одне одному.